Мої вітання усім глядачам. В ефірі проект «Позиція». Сьогодні підсумки роботи парламенту в рамках четвертої сесії підбиваємо з гостею в студії. Вітайте, це голова комітету з питань податкової та митної політики, народний депутат України Ніна Южаніна. Ніно Петрівно, доброго вам дня. Доброго дня. Отже, попри незавершеність багатьох процесів, четверта сесія парламенту була закрита. Наступна сесія розпочнеться, знаємо, що з 6 вересня. Як оцінюєте ви ефективність та результативність роботи парламенту саме в рамках цієї четвертої сесії? Ну, звісно, те, що стосується вашого напрямку. Я думаю, що четверта сесія була напруженою, як і всі попередні. Але мені здається, що стиль роботи і графік роботи саме мого комітету був наднапруженим. Ми намагалися довести до кінця, до логічного кінця, більшість ініціатив, які напрацьовувалися протягом останнього року. Щось вдалося, щось не вдалося. Тому треба аналізувати, підводити короткі підсумки і рухатись далі. Нагадайте нам найбільш знакові питання, які розглядалися на базі комітету за цей період. Ви знаєте, якраз після минулорічного неприйняття змін до податкового кодексу, саме моє завдання як голови комітету і більшості народних депутатів, які приймають активну участь у роботі комітету, полягало в тому, щоб довести точку зору і правильність підходу, який ми пропонували в минулому році в законопроєкті 3357. Ми працювали із урядом Яценюка, який ще залишався і працював після Нового року. Я намагалася працювати з експертами, які консультували уряд, які консультували міністра фінансів. Ми присвятили дуже багато часу для того, щоб довести свою точку зору разом з розрахунками саме до міжнародних експертів і надати можливість все-таки уряду розібратися в комплексності тих ініціатив, які нами пропонувалися в кінці року. Після зміни уряду та ж сама робота, але вже з новими членами уряду, і її теж треба пройти, незважаючи на те, що ми багато чого доопрацювали, доосмислили. Саме експертне середовище являється саме тими людьми, на яких опираюсь я в своїй роботі. Тому що депутатам дуже часто не вистачає часу працювати віддано в комітеті, особливо, коли це робота в округах. Мені надтяжко запросити когось із депутатів навіть на роботу в робочих групах. Тому саме експерти, саме громадськість, саме активні дуже представники малого і середнього бізнесу є тією опорою, яка напрацьовує зміни до податкового кодексу і до інших законодавств для того, щоб нарешті змінити роботу бізнесу в нашій країні. Пані Ніно, усі ми пам'ятаємо те, як наприкінці минулого року приймалися зміни до податкового кодексу та бюджет на 2016 рік. Робилося це вже за традицією за кілька днів до нового року, але тоді нам усі обіцяли, що до середини цього року буде напрацьовано новий податковий кодекс. Скажіть, чому ці обіцянки не були втілені в життя? Справді, я тоді зараз повторю дещо, що говорила попереду. Справа в тому, що величезна кількість часу була втрачена на роз'яснення нашої спільної позиції минулому уряду. Тобто представники, експерти, такі як Боб Конрад, як Міклаш, вони працювали протягом декількох місяців з авторським колективом базового законопроекту 3357, нарешті, щоб розібратися, а що то було. Що то за комплексні такі зміни пропонувалися. Але після переобрання уряду треба було розвертатися знову в протилежну сторону і починати працювати з новими фахівцями, які туди зайшли. І дуже мало було часу саме для роботи з новим урядом, саме для роботи з новим міністерством фінансів, з новим міністром фінансів. І це саме це стало причиною того, що вчасно не прийняті зміни до податкового кодексу. І от, тим не менше, активізувалися розмови про податкову реформу після обрання нового уряду, а прем'єр-міністр навіть заявив, що до вересня буде напрацьований відповідний законопроект. Наскільки це реальна перспектива? Насправді це так.
Робоча група уже під головуванням прем'єр-міністра працювала більше місяцю, напрацювали текст законопроекту. Він уже розісланий всім активним учасникам робочих груп, які проводились на базі комітету. Я дуже вдячна саме уряду за те, що з комітетською думкою рахуються, що її вважали основною, тому що саме навколо нашої думки, навколо законопроекту, де підписали 150 депутатів, об'єдналося в минулому році більшість експертного середовища і бізнесового середовища. Ми пам'ятаємо, як була урядова ініціатива. Тобто, була парламентська. Урядова ініціатива зовсім не підтримувалась, тому уряд, новий уряд зробив висновки і правильні висновки. Саме комітет став ключовим в напрацюванні змін, які будемо приймати в цьому році. Єдине, що ми знову не дотримали слова, що ці зміни не проголосовані четвертою сесією і нам необхідно буде до них підходити тільки в вересні місяці, на жаль. Але я наполягаю, щоб всі експерти, які працюють в цьому напрямку, зараз дуже уважно вивчили текст законопроекту, який вже всім розісланий. Це величезний крок вперед. Сьогодні липень місяць, а текст є уже на руках, і ми можемо знову обговорювати і робити якісь зауваження тільки щодо ключових моментів. І тому в нас є час до вересня місяця ознайомитися з текстом. В вересні місяці підготовлені депутати, підготовлені самі, підготовлені якраз з тими експертним середовищем і бізнесовим середовищем, який кожен з них працює, прийдуть для голосування в зал. Це дорогого вартує, тому що мені не подобається, коли зміни готуються на швидкоруч і немає навіть можливості обговорити з депутатами. І потім так виходить, що щось прийняли, а ті зміни, чи вони можуть запрацювати, чи вони корисні, чи вони навпаки принесуть тільки злість серед бізнес-середовища, над цим ніхто не задумається. Тому якраз ми зараз і ще так йдемо більш-менш в ногу. І тим не менше дотриматися законодавства, чи вимоги законодавства стосовно того, що зміни до податкового кодексу мають прийматися за півроку, вже не вдасться. Наскільки оці процедурні моменти вони... Вже не вдасться, і це правда, і оскільки іншого вже нічого не придумати. Тобто закінчила сесія, до 1.07 ми не прийняли зміни, але ряд змін, які зараз містяться в тексті запропонованого законопроекту, я думаю, що ми зможемо прийняти в вересні з тим, що вони все-таки почали працювати з початку наступного звітного року. Пані Ніно, поясніть, будь ласка, мова йде все ж таки про зміни до чинного податкового кодексу чи напрацювання масштабного нового документу в цілому? Ні, виключно йде мова про зміни до діючого податкового кодексу. Я вже багато разів повторювала і експертам, і всім тим активістам, які працюють в комітеті, про те, що написання нового податкового кодексу можливо бути тільки тоді, коли ми реформуємо дуже багато галузей, які потребують змін. Це і освіту, і охорону здоров'я, і інші напрямки діяльності, життєдіяльності нашого суспільства. І саме тоді комплексно можна буде врахувати, оскільки податковий кодекс містить багато пільг, багато преференцій, виключень і так далі, що стосується тих галузей, які, напрямків, які я вам перерахувала. А саме в минулому році ми говорили, що розширення бази оподаткування може бути в одному тільки випадку, коли встановлюється посильна низька ефективна ставка і коли прибираються майже всі пільги, коли всі платники є однаковими перед однакова відповідальність перед бюджетом по сплаті податків. Тоді прибирається дуже багато дірок, тоді дуже прибирається багато можливостей по оптимізації і справді наступає податкова культура відповідальності платника перед державою, а держави перед платником. Тим не менше, експерти говорять, що в таких складних економічних умовах не можна йти на те, щоб там прибирати спрощену систему, адже вона може дуже серйозні ризики мати для держави. Ми говорили і в минулому році, і цього року я повторюю, що спрощену систему не можна прибирати до тих пір, поки держава або не забезпечить всіх робочими місцями, або не
спрощена система сама не перейде в загальну систему оподаткування, оскільки їм там буде більш вигідно. Якщо цих двох інструментів ми не запустимо і нам не вдасться реалізувати, то дійсно спрощену систему тоді трогати взагалі неможливо. Це ті робочі місця, які самі для себе організували люди і які не просять у держави допомоги по безробіттю. Це також дорогого вартує. Тому, будь ласка, треба набратися терпіння і робити або крок за кроком, або не робити зовсім ніяких радикальних заяв і тим більше дій. Одним із пріоритетів податкової реформи в Україні експерти називають спрощення адміністрування та ставку на електронні сервіси. Я так розумію, що законопроект змін до податкового кодексу – це трошки інша площина, так? Чи ведеться робота в цьому напрямку? Якраз зміни до податкового кодексу, про які ми тільки що проговорили, які будуть подаватися як урядовий законопроект, в більшій частині містять саме зміну дещо функціоналу Державної фіскальної служби і саме пов'язану з роботою з електронними сервісами, з електронними базами даних. І, як ми говорили в минулому році, ми наполягаємо всі депутати, які причетні, які мають інформацію, які в цьому володіють інформацією і самі знають причини, чому треба забрати, наприклад, електронні системи із рук Державної фіскальної служби в підпорядкованості Міністерству фінансів. Тому що Державна фіскальна служба не може працювати з тими базами даних, які є для неї основними щодо виконання ними показників. Тобто, де можна змінити цифру, де можна маніпулювати різними речами для того, щоб досягти бажаного результату. З цим треба покласти край. І якщо навіть цього немає, і в нас підозри, а насправді таких фактів немає, то тим краще буде для Державної фіскальної служби. Нарешті той негатив, той комок негативу, який на них весь час накатується, він відійде. Тобто всі бази даних будуть в Міністерстві фінансів, нарешті Міністерство фінансів буде володіти всіми цифрами, а не просити надати фіскальну службу якусь інформацію, і, до речі, не може дочекатися цієї повної інформації по декілька тижнів. Це як можна взагалі в країні змиритися з тим, що орган, який відповідає за формування податкової політики, не володіє всією інформацією, бо вона знаходиться в руках органу, який всього-навсього реалізує цю податкову політику. Ця практика має змінитися. І мені здається, це буде величезна користь не тільки в цілому для бізнесу і для суспільства, а для державного бюджету. Державна фіскальна служба стане просто користувачем всіх баз даних з великим доступом до всіх опцій. Це потрібно зробити, тому що все-таки за звітність, за ведення реєстру платників податків і за всі інші взаємодію платника з фіскальною службою відповідає саме Державна фіскальна служба. Ці всі функції за нею залишаються. Але це не означає, що самі бази даних мають знаходитися в руках виконавця. Це, мені здається, буде правильне рішення, якщо ми приймемо такі зміни, вони тільки принесуть користь всім. Чи відстежуєте ви, наскільки успішно відбуваються внутрішні зміни сьогодні в Державній фіскальній службі, в тих можливостях, які сьогодні є? Знаєте, за четверту сесію до мене в комітет надійшло 990 звернень платників податків і таких звернень неповерхневих, суттєвих. До звернень додавалися акти перевірок, або ж там переписка з фіскальною службою. Я змінила порядок роботи комітету зі зверненнями. Я намагаюся ці звернення розглянути по суті, не просто надіслати для розгляду в Державну фіскальну службу для подальшої подання відповіді платнику, а сама знайомлюся з усіма документами, експерти секретаріату також знайомляться з документами, і ми працюємо над кожним зверненням для того, щоб розібратися по суті і по можливості допомогти бізнесу. Ніно Петрівно, у кулуарах Верховної Ради говорять, що саме ви можете стати наступницею Романа Насірова. Скажіть, наскільки готові ви взяти на себе цей виклик?
Я, мабуть, ще не зможу стати наступницею голови Державної фіскальної служби, тому що в мене ще дуже велика робота в комітеті залишається. Ви подивіться, як відбувається всю цю сесію. Я намагалася вибороти право бути прийнятим тим податковим змінам, які запропоновані 150 депутатами Верховної Ради. Тобто це основа основ, основ. І поки я не зможу довести свою точку зору, ту комплексну точку зору, яку намагаються зараз знову розтерти, зробити якісь виключно там вибіркові зміни, ми наполягаємо, що тільки комплексність справді принесе зміни і розширить податкову базу в рази. Коли ми вибираємо щось і не робимо це комплексно, не стосується це податку на доходи фізичних осіб, не стосується це податку на додану вартість, податку на прибуток, а якісь там тільки речі, ми не зможемо досягти результату. Тому моя ціль все-таки намагатися довести і новому уряду, і депутатам, і голові Верховної Ради, що саме такі комплексні зміни зможуть вивести економіку і сприяти справжньому росту, економічному зростанню, не тільки тому, що називається і не відчувається бізнесом, а справжньому росту економіки. Я так розумію, що на осінній період головним пріоритетом роботи вашого комітету буде саме напрацювання по податковій реформі, так? Я, як і минулого літа, весь час буду присвячувати тому, щоб ми змогли зреалізувати ті всі напрацювання, які були в попередньому проєкті закону 3357. До речі, зараз в новому тексті законопроєкту, який буде подаватися урядом, є і інші ініціативи, але 90% змін – це те, що позитивного і взято з 3357, і те, що вже усвідомлено і новим урядом, як зміни, які необхідно робити, які можна впроваджувати вже зараз. У нас є певні… Тобто ми не можемо домовитися до кінця, що робити з податком на прибуток, який абсолютно є нікчемним, який вже фактично не може збиратися в нашій країні. І з тим, щоб його замінити податком на виведений капітал, це нова назва податку на розподілений прибуток, який ми говорили в минулому році. І ми наполягаємо на тому, щоб все-таки новий уряд зупинився і зробив таку справедливу, реальну, незаангажовану оцінку, що відбувається навколо податку на прибуток. Пора всі речі називати своїми іменами. Ви розумієте, тільки із-за того, що ми намагаємося там прикривати, прикриватися якимись там цілями неоправданими, ми відтерміновуємо весь час прийняття так необхідних змін. Саме податок на виведений капітал, він би вирішив багато проблем для бізнесу і для бюджету також. Але в нас ще йде дискусія навколо цього питання. І дискусія йде не тільки з урядом, а і з іншою частиною бізнес-середовища. Тобто деякі представники великого бізнесу не розуміють, для чого вносити такі зміни. Ви розумієте, поки в суспільстві не буде злагоди, і податкові зміни не можуть прийматися, тому що хтось буде ними задоволений, хтось буде незадоволений, і робити все навпаки так, щоб нові ідеї не стали ефективними і не дали результату. Я, можливо, і витрачаю дуже багато часу, але я зайве хочу все-таки, щоб на базі комітету відбувалися всі дискусії. І в комітеті зараз працюють представники уряду всіх міністерств, експертного середовища, представники Великої Четвірки. Я хочу, щоб комітет став майданчиком для обговорення, а не стало роздором прийняття законопроекту або вже прийнятого закону, який буде потім не сприйматися частиною… І знову виправляти помилки. І знову виправляти часто помилки. Я ще хочу зауважити, що дуже багато є таких пропозицій серед депутатів лунають. Нам треба приймати хоч щось.
а потім будемо вносити це зміни. Це неправильно, так? Це позиція. Не моя позиція. Я ніколи не притримувалася цієї позиції, і мені здається, вона абсолютно невірна. Або ми приймаємо такі законопроекти, які справді спрямовані і дадуть користь бізнесу, вони будуть державницькі, ці законопроекти, або ж ми чекаємо, поки ми домовимося, і краще домовитися на березі, чим тоді, уже коли починаєш працювати з законом, який невдало виписаний, або несе більше негативу, чим позитиву. Я притримуюсь виключно, зважені законопроекти мають прийматися в Верховній Раді, і це має бути комплексні законопроекти, а не величезна кількість маленьких змін, які не встигаються відслідковуватися ні платниками, ні експертами, і потім ми не розуміємо, яким чином проскакують ці маленькі зміни, бо вони не носять комплексного характеру, системності. І ти навіть там в минулому році щось наприймали, потім починаємо вивчати, яким чином випало там два абзацу з певної статті податкового кодексу стає незрозумілим. Так от, щоб такого не було, треба все робити вчасно, комплексно, 10 разів вичитати і потім тільки один раз прийняти. Пані Ніно, ну той факт, що, як ви говорите, 90% урядового законопроекту містить саме пропозиції, напрацьовані депутатами, під яким підписалися 150 народних депутатів, вселяє певний оптимізм, що консолідація восени навколо справжньої податкової реформи вона буде. Я хочу побажати вам досягти цієї мети і поставити крапку в цьому питанні. Дякую, я сподіваюся, що саме так і буде. Ніна Южаніна, голова Комітету з питань податкової та митної політики, була гостею нашої студії. Дякую за увагу, залишайтеся з парламентськими далі.